Привіт, мої хороші, з вами Encantador, і я продовжую грати у найрізноманітніші ігри, і сьогодні я спробую Godhood, яку я тільки-но придбав за великою знижкою. Це одна з ігор від компанії Abbey Games, яку я дуже люблю. Я грав у Reos, я грав у Renowned Explorers багато, і от нарешті вирішив взяти їх наступну гру з великою знижкою і спробувати її пограти в режимі реального часу разом з вами. Будемо пробувати, що ж це за гра. Давайте одразу глянемо settings, бла-бла-бла, text size, prevent internet access. Таке щось неясне, непонятне, disable parts audio, давайте трішки тихіше музичку. І поїхали. New game. Одразу. Так, єдине, що... назад вже не повернутися. Так, ну давайте... Medium Hard. Давайте почнемо з Medium, тому що будемо розбирати, що воно таке. А потім, може, ще раз зіграємо на Hard чи Impossible. Великий челендж одразу це таке. Ризикована штука. Так, щось тут можна обрати, кастомізувати. How are you addressed, God? What, when are you awake? Noon. Randomize. The absolute being. Ух ти. Це ж можна вибрати якогось чувачка. О, це схоже на мене. Або оце. О, можна. Ой, які вони прикольні. А тут що? Ой. А, це назад. Пардон. Це вверх, це назад. What are worshippers, fanboys? Religion called the knowing. Хай буде. The absolute being. Хай буде. Absolute being. Ну, все. Let it be known. What shall be your... давай тільки трішки. Якийсь колір. О, жовто-блакитний, те, що треба. Цей жовтий край. Ні, нормально. Let it be known! Поїхали. Гідінгетс. Ля-ля-ля. I am the absolute being! Та-та-там. Топіл. Face, та-та-та. Absolute being instead. Окей. Топіл це як люди чи що? Так, choose a commandment. Ага, тут можна вибрати. We must strive mutual understanding. Purity, stars of mind. Style mixed, very defensive. Це ми обираємо те, що правильно. Чи правильно війна, чи мир. Чи pleasure, чи purity. Mostly moral and risky. Recommended for advanced players. Окей. Okay. Beginner players. Very physical, only moral. Moral and well-rounded. Mostly physical with an eye on the for critical hits. Я вибираю між moral and well-rounded. Only moral, the holy side, because a beacon of reason and debate. Times not... Я хочу це, я хочу generosity. О, madness, прикольно. Хочу це, generosity. The elders who worship ancestors, la-la-la, idea. You will lose individuality. They couldn't see your own posing. A sacrament was called to determine. Prepare for the sacrament. Хто правий? Ага, у нас тут буде, і наскільки я розумію, покроковий челендж. Ancestors is so strong. Ага, це у нас так дебати проходять. Чудово. Так, стоп, а я на це якось впливаю взагалі? Що трапилось, люди добрі? Що трапилось? Окей. Crowd converted. Два топіл, disciples class cook. You lost sacrament against the elders.
Так, вони мене фактично вигнали зі старого міста. Одного разу я повернусь і відвоюю його назад. Тому я засновую нову релігію десь, десь окремо від старого міста. Ну, добре, логічно. Стиль вже однозначно ебігеймівський. Пізнаваний такий. Так, ascend your rightful throne, religion, you will face many religions that adore false gods, la-la-la. Мені треба їх фактично перемогти своєю правотою і правильністю. Так, I will ascend and the knowing will be paramount. Так. Окей, нам треба. Так, послідовників, які будуть представляти мою релігію. Обертати цих супротивників у сакраментах. Більше послідовників це мені буде створювати. І створити релігію, що буде краще, ніж усі релігії інші. Давай, все зрозуміло. Moving parsing God who don't expect understand everything immediately. Так, ну я вже бачу, що тут може бути досить все комплексно, але подивимось. Так, first we'll take a look, як нам disciples наших учнів. Так, I will assign a ritual to my prophet. О, треба і як це зробити? Що для цього треба? А, о, prime disciples, топіл. Це якийсь чувак, його сила 18. Це купа якихось його... God or no God, powers, power corrupts, permanent. Ага. Це його слабкості і сили. Ну, чудово. Так. Ритуал. Remember for raising strong group living, it's important to convert heathens in sacraments. The ritual is the most important way to improve. Окей. Ну, фактично, це апгрейд цих дисиплів, послідовників моїх учнів, що несуть моє слово правильне і праведне. What are these stats? Once the ritual finished, the disciple do... якусь стату отримає. Ого, ого, ну це така RPG-шечка. An important part of the development is stats. Every stat has different effect. Ага, фізична атака, фізичний захист. Кеннінг, ініціатива, фізичні крити і ухилення. Харизма – це мораль. Devotion, мораль, захист, knowledge. От, блін, так, харизма, devotion, knowledge, мораль, critical invasion. Окей, тобто оцей рядочок у нас по фізиці, атака, захист і крити і ухилення, а тут по моралі. Ну, плюс-мінус зрозуміло, ще якісь абілки, бла-бла-бла. Potent stats are different for every class. Добре, стосовно disciples capabilities, ясно. Також є ранки, вони поступово від F до S. Що так цікаво, від F до S. Resisted, rank up. E to D. F. Окей. Okay. However, with power comes corruption. Higher rank will lower faith. Ага, try to maintain to efficiently grow your disciples. Make use of ranks. Тобто, якщо дуже сильно все підвищувати, то він буде втрачати віру, стане такий, я весь такий крутий. Окей. Окей. Тобто, тепер я маю вибрати ритуал, один з, який його покращить. Тобто, давайте подумаємо, що ми з нього будемо робити. Ми можемо, давайте подумаємо, що зараз є. А скільки це? Current 8. А, це 8-ка така. Окей. 7, 8, 6, 10, 8, 10. По моралі досить сильний, але по фізиці не дуже. Давайте подивимося, що ми можемо... О, ми можемо йому покращувати здоров'я, власне. Змусити його страждати. Змусити його рахувати врожай або якусь допомогу людям. Прикольно. Прикольно. Ну, Abbey Games, як завжди, радують такими штуками. Але фізичного, наскільки я бачу, дуже мало. Тільки здоров'я може покращити. А тут прям, ну, досить сильні покращення.
Можна knowledge. Давайте харизма покращимо поки що. Ну, от перше воно і стоїть. Йой, най буде. Development on completion. Так, давайте сюди. Харизма. Бум. Так, you'll need in, is time to pass. Добре, pass the turn, you will need to do is bless one another. Blessing. Ага, ага, ага. That is open for blessing. Мені треба когось зі своїх учнів, з моїх, можна так сказати, священнослужителів і носіїв мого слова, благословити. One or two will have his hearts open per turn. Blessing, minor effect, boosting ritual progress. Ага. Так, все. Ну, в мене він всього один, то ми його благословляємо. Бдіщ. Make progress to current ritual. Тобто швидше буде проходити його ритуал. Або bless dreams. One dream points. Я не знаю, що таке dream points. Наскільки я розумію, в мене їх зараз немає. Так, offerings. Mount to pass for offerings. А, ой, dream points, нуль. Окей, ясно. Bless ritual. Так. Tutorial. Spreading the knowing. О, в мене ще тут чувачки, їх можна буде прокачувати. Добре, це ясно. Тут прокачка наших чувачків. Це основні, це молоді. Добре, годиться. Winning sacraments and gathering followers. To convert others, you will send your disciples to do missions. Окей, місії. Добре. Once which the people of Godhood are converted. One or more sacraments. Ну, це фактично будемо таке місіонерство. How do I go on a mission? Окей. Okay. Automatically asked by the disciples to pick distant missions. Start progress your options. Ну, коротше, я обираю місію ще раз. Вони автоматично мене питають, щоб я їм обрав місії. At the start you won't have much. На початку вибору буде небагато, але поступово варіантів буде все більше. Окей, місія. Слова про мою нову релігію розлітаються швидко. Не і Долорес, не і молодий Долорес, молода Долорес. Почули про моє велике ім'я. Та-та-та-та-та, вони хочуть нести слово знання. Choose the destined mission. Куди мені це клікати? Що мені сказати? Що? Тут? А, отут я і клікаю, правда? Дивіться, яке в мене курсорне благословіння. Топіл. А, Топіл — це мій головний чувак, цього так звуть. Окей. Тепер. Old City, зарано, бо дуже складно. Я майже впевнений в тому, що мене там розірвуть в какаху. Тому давайте сюди, у південні джунглі. Тут є якісь язичники, паганс. 4, 3, 5, щоб це не означало. А, о, це хто там є? Безбожники, Godless, безбожники. Show Advanced Disciple Info, давай. Ага. Ну, завжди Show Advanced, це краще. Щоб знати, як вони атакують. Кондем. Convert followers. Та-та-та-та-та-та. Power. Моральні абілки тут. Бонус. Ну, розберемось. Коли в бій підемо, будемо дивитися, як воно все між собою взаємодіє. Тут вони досить слабкі з того, що я бачу. Не такі вже й сильні. Тому set is destined mission. Disciple slot. Set is destined mission. І що? Окей. Так. Я місію назначив, так? Так, ось вона. Не does not have inspired ritual. І що тепер? Ритуали робити? Чи вони будуть готуватися до цієї місії? Давайте ритуали робити. Давайте ще подивимось на цих пацанів. Ще раз. Вони skills with devotion, skills with health. Нічого поки що не зрозуміло, але йой, най буде. Давайте якісь ритуали їм зафігачимо.
тут. Так, ти. 5, 8, 6. Давайте захист по моралі прокачаємо, наприклад. О, ні, теж хочу харизму. Будеш. Давай, харизма. А ти, Долорес? Давай трішки здоров'я. Не знаю, щось зробимо. Щось зробили. Що далі? Ритуал прогрес. Cooldown to days. Що це не означало? You can still inspire an action. Поясніть мені, що мені робить? А, о, треба комусь то його дати. А цим не можу? Тільки цьому? Ну давайте. Last ritual. Це був кінець ходу. О! Topel did not come empty-handed to the Holy Land. Релік якийсь припер. Окей, major relic. Давай. Pick one of the relics. Add stone knowledge to disciples' faith. Ух ти. Add 50% to disciple physical armor. Класи відкриває. Ну, давайте по фізиці. Давайте отакий візьмемо. Я поки не знаю, що тут брати, і будемо щось розбирати. Релік, чудово. Continue. Так, тепер ми можемо ще комусь дати якесь благословіння. Що з місією? Я не розумію. Як? Коли? Click to inspect. Southern Jungle. Tribute. Not attuned. When you're prepare. А, тобто я зараз ще готуюсь. Окей. Давайте далі. Прокачуємось. О, prepare mission. Тобто раз, два, три. Три ходи, я до неї готуюсь. Добре. Тепер місія. Сакраменти, троє з моїх дисциплів, моїх учнів, моїх послідовників будуть зустрічатись з представниками як фолс. Неправильних. Хибних. Хибних богів. Visuals will do actions to react. Chat. Ну, фактично бій. Тобто, фактично це буде бій. You have no direct control. О, о, автоматичний причому. Тобто, ми їх треба качнути і дивитися, як воно все працює. The first convert half or more crowd actions when the sacrament. Ну, фактично, ми, якби, проводимо такі дебати слеш бої і тим заманюємо цю нарід на свою сторону. Break the fold, deem the righteous. Так. Learn about elements, learn about moral and physical. Давай, learn about elements. Ага, ага, це такий камінь, ножиці, папір, але п'ятирівневий. Тобто, ясно, ясно, ясно. Деякі елементи один одного. Dark nature, nature divine, ancestral, life. Це отакий круговерть. Окей. Elements with an advantage, have 50 plus power. Десь я це вже бачив. Щось дуже схоже на їх Renowned Explorer систему. Але нічого. Назад. Moral and physical. The two main approaches are the physical moral. Moral converts crowd more easily, deals less HP. Physical deals more HP, але не переконує толпу. Окей. Натовп. Broken it loses 30% of their converts. Ще раз. For domination inhibition, this will becomes broken, the team loses 30%. Добре, давайте пробувати, бо не зрозуміло. Зараз по ходу будемо розбиратись. Так, і зараз, я так розумію, я обираю чувачків, в мене всього-всього-всього. А, це хто з ким буде тиритись, чи що? Цей... Угу. Тут нема ніяких елементів, тому не так важливо. Оці в мене фактично ідентичні, але тут у мене Physical Armor більший. Physical Armor, Moral Armor. Ага, це фізичні атаки. Давайте тоді навпаки. В
бо тут фізичний захист буде краще від цього фізичного чувака. Наскільки я розумію, тому що цей чувак виключно кулаками розбирається, тому я беру захист тут більше. Я так розумію, цей буде проти цього, але подивимось. Lineup strength blessed. How the people think about the strength of this setup. All right. Ну, тобто, шанси великі. Тут у мене моральна фігня, і якраз сюди моральний максимальний бонус. Тут збалансований, тут теж десь збалансований. Давайте, старт мішен, подивимось. Угу, годиться, поїхали. Покажіть, як це буде. Перший дім. І що? I care for you. Когось переманили. Тут фізика пішла, нервує. Атака. Але в мене тут захист хороший. Ні. Так. Поки що на нашій стороні все. Share. Дивіться. Не знаю, що. Convinced. Що трапилось? Як воно все? Але ніби щось потрошку починається розумітись. Unlock class. Можна unlock class. Якийсь. Ну, давай. Що ти можеш? Disable has enough XP to select a class. When choosing a disable class, take an account. Whole roster. Teamwork. And get familiar with the strengths and weaknesses. Окей. Мають працювати разом. Деякі класи мають пасивні здібності. Окей. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ага, elemental weaknesses. Ну, це зрозуміло, якщо в мене буде чуваки з одним елементом, тобто треба таку диверсифіковану команду робити під різні ці сакраменти, різні комбінації, щоб мати перевагу по елементах максимально. Use the same stats, make it easier to train them. Defensive disability to protect your more frail. Ну, ясно, хтось танк, хтось хілер, хтось дефендер. Understood. Окей. When selecting a class, also take the talent into account. Господи, скільки наворотили всього. Не у всіх є однакові таланти. Ага. Тобто у них є, у кожного цього послідовника є якась, ну, схильність, називаємо це так. I will not pick a class. Так. Тут фактично буде елемент, да? Ага, обираю з трьох. Тому що favored, не знаю чому саме ці favored. Unlock classes, можна ще анлочити буде класи, прикольно. Але давайте дивитись, хто є що. Ох, мать, скільки у вас абілок? Passive abilities. After two miracles, кожного поступово відкриваються і пасивки. Так. Тут, ага, це Fave Week, Talent for this class. Week. А що за талант? Що в тебе за талант, чувак? Це ти хто? Не. Який в тебе талант? Щоб зрозуміти, де це пишеться, тотем. А, abilities, stats, faith. Overview. Prime Age. Плюс 10 демедж для всіх абілок. А от таланту його не бачу. А, тут можна його... Ух ти, скільки всього. Можна закастомізувати, що капець. Але, йой, най буде. Так, далі. Ну, реально не бачу таланта. Buffs. Fireheart. 50 Charisma і Physical Armor. Добре. Давайте дивитись, що ми зробимо. Cook — це природа. Best another life. Most ability scale on knowledge.
Тобто, якщо прокачати knowledge, то абілки будуть максимально ефективно діяти. Добре. Songsmith power through music. І чо? Харизма. Основна тут буде харизма. Просто так харизма. Тут devotion, critical hits. Давайте, мабуть, або Songsmith, або Кука. Буде Alan Cook, gain morale power boost. Miracle Bounty. А Кук що може? Ну, давайте, не знаю, візьмемо поки Songsmith. Confirm class. Якийсь After 2 Miracles, я оберу якусь його абілку додаткову. Alright, confirm class. Ще не знаю, щось роблю. Manage City, йоханий бабай, скільки тут всього, маленька, дешевенька гра, а наворотили. In the Manage City you can spend materials and offerings. Ага, окей, окей. Materials and offerings upgraded city. Більше ритуалів, додаткові дії. Добре, йой, най буде. Here you can unlock classes for your acolytes to take. Ага, ну, all right. Безкоштовно анлочу один клас, а потім починаються платні анлоки. Miracle Charge, то нічого себе. Окей, return. Давайте дивитися, що в результаті цієї місії мені насипає. Mission success. 65 нових послідовників. Якийсь tribute chest, щоб це не означало. Це дорівнює 75-75. А, матеріали і оферинги. All right. Плюс додатковий disciple slot. Вот, а це нагорода була. Ясно. Тепер в мене можна нового послідовника робити. Добре. Pantheonic Rankings. The Knowing. Поки що низенько. Добре. Тепер. Так, Construct Buildings. Ну, давайте. Що ми тут можемо? Temples. Holy Site Center. Тут, власне, більше я нічого не можу. А, тут це... Ясно, тут дофігіще матеріалів для цього треба. Добре, поки що в мене вистачає фактично тільки на оце от, на оце діло. Gardens, що вони дають? Blessing of Recovery gives one fervor, щоб це не означало. Night Shrine, Dream Points, Permission, ух ти. Unlocks Blessing of Faith, permanently increase faith a bit. Ну давайте, Night Shrine, прикольно. Воу, навіть так. City Builder фактично. Alright, boom. Фанбойс! Зводять нічний алтар. Ясно. Хей! Всі задоволені. Manage classes. А ну давайте. Можна когось відкрити. Guardian. Друїд. Чіфти. Ну давайте щось. Guardian Health and Canyon. Фізичний чувак. Давайте когось фізичного заляпимо, наприклад. Лок. А це вже за матеріали відкривається. Ха-ха-ха. А в мене все одно не було стільки. Так, Manage Classes зробили. Все. Що це? Construct Buildings зробили. Добре. Що тепер? Тут у них йдуть ритуали. Choose the destined missions. Нову місію обираємо. Ой, це може бути дуже складно. 8 ходів, тож почекаємо. А тут 9-9-8. А, це ж рівні, так? 19-19-9. Давайте сюди поки що. 9-9-8. Цих ми маємо легко переконати. Set as Destined Missions. Це фізичний чувак. Це Element Life. Це ще один фізичний чувак. Окей, Set as Destined Mission. Є. Тепер що? Що ви в мене хочете? А, угу. Тепер я можу надати... Can perform a miracle. Levels up the disciple, but he will be unavailable for 1 plus mission. А можна ще одного disciple? О, давайте. Strong Bodied мені треба, тому що треба йти на фізичні справи.
Стронбаді. І Гардіана потім йому додав. Ха-ха! О, The Pig! The Pig! Талант, здоров'я, Major. Talented stats will raise more. Let's finish before we go. Так, ми обираємо Моралу. Style over power. Initiate. Будеш нашим. Тепер давай ритуал. Цей чувак дуже фізичний. Давайте йому здоров'я. Ляпс. Тепер давай perform miracle. Level up. Time for a miracle. О! Ми йому зараз щось дамо. Faith miracle. Health miracle. Тобто фактично ми якусь статуємо сильно підвищимо. Правильно? Харизма Miracle. Правда? Live же. Чувак, я хочу на тебе подивитись. Не. Abilities. Performance, Morale, Classic Song. Total Power, Харизма Бонус. Від харизми, здається, все в нього, правда? Це ж співак. Тому давайте робити Miracle. Я потрошку починаю розуміти. І підвищувати харизму прямо. Пробуємо в харизму вкачувати, що капець. Буде ще. Це мені колись треба щось ляпнути, ні? А. Abilities. Щось воно мені підсвічує, я не розумію, чому. You can learn an ability. О. Spend ability points. Так. Total power cunning бонус. Харизма бонус. Тут прям супер харизма бонус. Targets all opponents at once. Reduced hit chance. Convert by grace shop. Це не означало. Trezis cunning. 20 прибав стекс. А, це баф всіх і всіх моїх дисциплів. Це area of effect. Reason. Давайте по харизмі. Area of effect по харизмі. О! Прикольно. Фактично це всі абілки, які він буде по черзі використовувати. Наскільки я розумію, це буде колода. During sacrament this will choose from these abilities. With ability points you can sculpt mind better to prepare. Will choose, тобто це не рандомно, він реально буде choose. Обирати. Добре, тепер ми давайте blessing дамо. До речі, Dream Point'и з'явились. З фейтом все в порядку. Можна дати Dream Point. Що б це не означало, мені це цікаво, що воно. Таке давайте спробуємо. Окей, ми продовжимо готуватись, так? Давайте сюди дамо щось. Make progress on ritual. А, у мене Dream Point'и навалюються. Давай ще Dream Point. Що це? Bless Dreams. Бум. Цікаво, що воно дає ці Bless Dreams. Поки що не ясно. Queen Control 3 Dream Points. Use Dream Points to prepare for... А, давайте от цьому Bless Ritual. Плюс 6 харизм. Ой, шокується, люди, шокується, що це? Тепер я можу spend Dream Points. Feel the determination, give strong boost for one mission. Зрозумів. Тобто Dream Point це на одну місію, а ритуали це так, прокачечка постійно. Ну окей, давайте. Dream of me. Що ми можемо зробити? Ось він спить. Current Dream Points, і йому можна видати... А, в мене якраз 3 Dream Points і 3 сна. Тому... Можна Defense, можна... А, покажи... Чому ви не показуєте його статистику тут? Мені ж цікаво подивитися. А, отак, окей. Він слабенький по фізиці. Тому я би зараз, мабуть...
А він все йде по моралі, по моралі. Ну так, це ж по моралі. Це мораль, ми все по моралі. Тоді йому фізичний має бути тільки захист. Cannot receive the broken faith status. Окей. О, давайте йому physical armor качнем. Так, physical armor. Defense. Все. Dream. Ти. Все, я зрозумів. Dream point. Що у нас тут? Це у нас Долорес. Долорес у нас така збалансована дама. Вона може і вломити, і по проклясти. Приректи. Так. І теж в мене дефенс тут слабенький, до речі. Досить. А ми ж йдемо проти фізичних чувачків, так? А це в мене хто? Оце фізичний. Ох, не знаю. Так, давайте, мабуть, Долорес дамо... Хто піде проти сюди? Долорес? Ну, давайте дамо морал армор, а цьому дамо фізикал армор. О, десь так. Prepare mission. Поїхали. Це і на Miracle робить. Ти йдеш сюди. Тебе чудовий фізикал армор проти цього мордоворота. Тут, здається, сюди. Стоп. А якщо отак? Ні, сама по собі вона не впливає. Окей. Тоді отак. Тут Physical Armor проти цього мордоворота. В них армор слабе. Отут сильний армор, але в мене тут нормальне переконання іде. Окей. Blessed. Start mission. Давайте дивитися, що воно буде. Ну, я думаю, що я тут легко Мога за мною. Так, поїхали. Давайте дивитись, що вони роблять. Offer food. That's it, I'm convinced. Атакує, в мене хороший захист. В мене все ще хороший захист. Evade, нічого себе. Що це було? Шокується, люди! Food. Це нервост, кондем. Так. І перевалили тут, і здається, я виграв. Так? Так. О, unlock class, Долорес. Долорес у мене чудово по knowledge і по харизмі. Тобто я можу... Власне, отут дається талент максимальний для класу, саме по knowledge, cook, style sorcery. Стільки взаємозв'язків всього між всім, що це просто очі розбігаються. Але... В цьому, от я майже впевнений, що зараз от ще кілька ходів, і я просто стану тут, ага, це сюди, це з цим, чи через це, і почнеться. Ну, ти в мене будеш, мабуть, теж кук, да? В мене цей кук. В мене цей вже кук. Давайте щось інше. Вік, вік. Адер, це що? Гардіан. Гардіан в мене буде оцей. Тому... Ще один кук. Давайте когось робити. Сонсміт є, кук є. Давайте зілата робити просто тому, що можу. Просто тому, що можу, щоб були якісь комбінації. Confirm class. Miracle charge. Return. Так. Нашого полку прибуло. Max Martyrdom. Щоб це таке. Every level mark you can... They you take will give you more tribute chests.
Трів'ю чест дають мені мір, ці, оці штучки, як їх, оферинги і матеріали. Не blessed the hunter's weapons. Окей. Моя ти лапочка. Тепер, тепер дикі тварини біжуть прямо на нього. На наших, не на нього, на наших мисливців. Це чудово. Miracle formed. Це в результаті офігенно підвищило стату. Ну, як офігенно? Трішечки. Blessed Біне. Нова білка, Classic Sonic. Окей. Так, це що? Tenet. Ітіть калатіть. Things the followers believe in. Ага, це якесь переконання. Tenet also unlocked traditions. Скільки тут всього? Це маленька, простенька ж гра, правда? Ой, так. Плюс 10 віри, плюс 4 радості. Ага, happiness from pleasure. Можна матеріали. А, більше оферингів матеріалів per mission. Філософі. Ну давайте. Тепер, що це? Маю щось з цього обрати? Can inspire the for sun god натуризм. Ну давайте sun god. Тобто sun god. Натуризм. О, клас. Будемо так. Давайте натуризм. We are all equal naked? Так, і що? Що тепер? На це мене нічого не вистачає. А оферинги куди? Can be used to use God powers. А де мої God power? Mission, давайте mission спочатку. Так, сюди можна спробувати, але хай буде, хай повисить. Сюди, звісно. Ого, а хто це? Хто це такий злий? Ancestral! От шаманідзе якийсь. Брул. Ага, фізичний чувак дуже. Ну, добре. Wild Strike. Так, слухайте, всі чисто побудатись фізично. Добре, ясно. От я тільки не розумію, що... А, це віра, не знаю. Get it. Так, permanent upgrade HP up. You receive a relic choice. І relic якийсь. Блін, мені починає подобатись. Мерис. Натуризм! Хе-хей! Хе-хей! Всім рознягнутись і радіти життю! Ю-ху! Клас. Чого це він біжить за Долорес? Так, Долорес can perform a miracle, звісно, давай. Так. Так, Долорес, давай на тебе подивимось. Що в тебе? Фейт на сотні. Я не розумію, що оці 5 штучок роблять. Поки що. Miracle Charged. Abilities. Active Abilities. You can learn an ability. Convert Reason. Devotion Bonus. Charisma Bonus. Convert by Fear. Давайте оцю штуку, щоб це не було. Castigate. Щоб це не означало. Так. Ініціатива, моральна броня, фізична броня. Ага, у Зілота фігова фізична броня. То може трішки качнемо цю фізичну броню, бо ми зараз скоро на всяких фізично нехороших чувачків йдемо. Health Miracle. Development power levels up, dissipate, increases the effectiveness of rituals. Давай, Health Miracle, щоб це не було. Fervor. Fervor determines how often this will can go on a mission. Increase by one, and one goes for a mission. Every time this will stays at home. А, коли він залишається вдома, то він, типа, такий невдоволений. Окей. Так. Що у тебе? Що у тебе тут, чувак? Ти так крутий по харизмі. Давай тебе, мабуть, devotion посилимо, твій захист у... Підеш, постраждаєш і підвищимо твій захист у, власне, оцих, у моральних аспектах. Сафер. Так, тепер тут. І давай, мабуть,
можна Dreams, а можна Ritual. Давай Ritual. Так. І ці троє в мене підуть тиритись. Ритуал. Ні, не встигне ритуал відпрацювати. Чи встигне? Не встигне. Ну, все одно, хай буде ритуал. Тобто така прокачка, що не встигає до місць. А це що? Ритуал прогрес. Прогрес до ритуал на 4х. А, це за 100 оферінгів можна... Добре. Тепер можемо сни роздати якісь. Ану, давайте. Ану, давай сюди, тому що тут щось здається якось слабенько все. Ти наш... підеш по фізиці, і щось в неї якось все слабенько по фізиці. Значить... Physical Armor. На. Dream. Так. Так, стоп. А ну давай, це... О, буст ритуал. А можна тут одразу... О, давай тут буст ритуал, і він вже закінчиться одразу. І хелс. Чудово, захист йому прокачається. Давай. І одразу назначаємо наступний ритуал. Це буде захист по девоушену. Звісно, бо він слабенький. Так. Що це означає? Це означає, що ми можемо йти на місію. Так, давайте дивитись. Ця штука перемагає сонечко, тому лайф, тому сюди цього точно не можна. А на нього в мене нічого такого й нема. Що по абілках? Янг, плюс 1 XP, Pain, 10 Physical Armor. Хто в мене найнебезпечніший? 8... Оцей небезпечний дуже. Що в мене по броні? Тут 10. І плюс 10 від снів. Давай тобі. Давай, ти підеш розбиратися з цим чуваком. Так. Ти мене будеш гардіоном потім, Марала. Не. Що в тебе? Плюс 10 damage, клас. Теж хороший фізичний захист. Ці, здається, плюс-мінус однакові. 8-7, 8-2. Ну, давай тоді, ти сюди. Ти сюди. Квест. Increase the stakes by becoming a martyr. О, мученики можна. Що це дає? Convert to fanboys in game, but you start with 25 less HP. Це можна... Ні, не хочу поки що. Фактично ти жертвуєш трішки своїм здоров'ям, 25 less HP. Але отримуєш більшу допомогу. І втрачаєш двох послідовників, ну не послідовників, навіть, а просто своїх послушників, людей своїх. Монахів, але отримуєш додатковий, фактично додатковий цей сундучок, ну такий, не хочу поки що. Старт мішен. Давайте, покажіть, що ви можете. Ініціатива, offer food. Та, ого, одразу 22. І wait, і нічого мені не зробив. Всі wait. О, це було боляче. Ну, білка якась захищає, чи що? О, нормал. Треба буде розібратися зі самою механікою, бо не зовсім зрозуміло, за рахунок чого. Ого, ну за рахунок чого я так багато одразу конвертнув і переконав. О, Морала, Unlock клас. Ну тут точно Guardian буде. Тут без варіантів, бо вона йде по фізиці. Тут ще й Strong Talent for this class, Confirm клас. Return.
Mission Success, Special Awards, Relic Choice. Так, що це дає? Uncommon, Common, Common. Ну, Uncommon треба брати, якщо відеоігри чомусь мене навчили. Direct opponent cannot create or critical argument. Чудово. Well done. Matched master, here are some final tips to cook. Так. Окей. Raise a strong group of disciples. Так, create lasting religion. Окей, tell me more. Strong synergy, rituals, fitting traditions. Don't expect to understand everything immediately. However, все ясно. All right, off to guide some mortals. Окей, на цьому закінчується туторіал. І мабуть, я буду закінчувати цей відос. Що я вам маю сказати? Маю сказати, що... натуризм. Маю сказати, що гра, ну, дуже в стилі Epic Games. Це просто от про різні комбінації білків, взаємопов'язані бусти і купу всього схожого. О, до речі, Inspect Your Religion Relics. Чому тут? А, треба комусь надвидати його. Окей. Та й таке. Ну що ж, не буду довго ще вас тут затримувати. Пишіть у коментарях, що ви думаєте про цю гру. Не забувайте, що зараз на неї, от, на момент запису цього відео, на гру знижка, а також на дві інші гри цього ж розробника, на Reus і Renowned Explorer. Шикарні грулі. Це теж схоже на те, що має непоганий потенціал бути одною з моїх улюблених. Але треба розбиратись. От, треба розбиратись, що з цим взаємодіє, як іде механіка цього бою за душі і все таке інше. Тож, пишіть, що ви думаєте. Дякую за увагу. З вами був Encantador. І до нових зустрічей.